З нами на зв'язку Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України. Микола, доброго дня. Вітаємо вас, пане Микола. Добре. Взаємно. 40 тисяч тонн зерна. Що буде з цим продовольством і чи є у міністерства план, що робити загалом з тими запасами зерна, які сьогодні зберігаються, зокрема, в тих елеваторах, які обстрілюють росіяни? Ну, насправді 40 тисяч тонн зерна – це цифра велика, але на фоні всього зерна, яке вирощує Україна, це не є цифра, яка щось принципово міняє. Це перше. Друге, бізнес, який працює в українських портах, він вже враховує, починаючи з перших активних обстрілів Рені, ситуацію, яка склалася. Це пов'язано з тим, як вона зберігає, як вона вигрузається, в який момент баржі грузяться, де вони вночі знаходяться. І ну, там є багато нюансів, які організовані на місці, і ну, які там публічно розказувати не дуже доцільно з зрозумілих причин, але основне, що вартує всім нам знати, що логістично реагується дуже швидко бізнесом і місцевою владою і центральною на такі речі. Пане Миколо, а що із зерновими сухопутними коридорами? Які наразі перспективи щодо їхнього розширення? Коли ми говоримо про сухопутні коридори, це залізна дорога і автотранспорт, і в нас ці зернові коридори не існують з минулого року. В нас є нюанси з чотирма культурами до п'яти країн, які ми не можемо туди експортувати, можемо вести далі. Деякі культури, які дорожчі, вони витримують логістику, деякі, які дешевші, не витримують. Основна експортна культура, якій буде важко з цією логістикою, вона ще не збирається. Це буде з вересня, з жовтня, це кукурудза. Тому ведуться певні переговори, щоб дещо спростити. Ведуться з Євросоюзом розмови про можливу компенсацію певних, скажімо, додаткових логістичних затрат, які виникають через те, що треба їхати далі і перегружатися там через порти Гамбургу, чи Прибалтики, чи Адріатики. Тому там є комплекс дій, які постійно щось робиться, щось получається, щось ну, переходить в щось інше, домовляється про щось інше. Ну, таких прикладів є багато. По найближчих сусідах, де дуже активно, це все-таки треба віддати належне Румунії і Молдавії, там цього літа зменшено тарифи через Молдавію, відкриті додаткові залізничні маршрути в сторону портів молдавських, пробачте, румунських на Дунаї і також на Чорному морі, таких як Констанці. І є ряд інших дій, які там в першу чергу бізнес бачить, який має до цього відношення. Тому не дивлячись на ці всі обстріли і не дивлячись на цю складну ситуацію, український експорт все рівно відбувається завдяки ну, такій активній, важкій роботі всіх, які мають до цього відношення. В першу чергу логістів, трейдерів, аграріїв, які займаються експортом. А як ми знаємо, Єврокомісія продовжила до середини вересня європейську заборону на імпорт з України пшениці, кукурудзи, ріпаку та соняшнику. Станом на зараз, за вашими оцінками, які перспективи перегляду цього рішення? Ну, рішення, там формулювання наступне. Питання стоїть не про перегляд, а про те, що вони можуть ще раз зібратися і продовжити. На мою думку, Євросоюз цього не збирається робити, якщо ми говоримо саме про центральні органи, про органи Брюсселю. Є побоювання, що країни окремо можуть вести ці заборони. Це вже було раз весною, по-перше. По-друге, якщо я не помиляюсь, 19 числа липня вони зробили таку заяву в Варшаві, що якщо Євросоюз не зробить нові рішення з Брюсселя, то вони будуть робити окремі рішення. Ми ведемо, скажімо так, роботу по цьому, щоб цього не було в переговорах на різних рівнях, тому ну, потрібен ще час, давайте подивимося, як воно буде. Це непроста ситуація, тому що
по тій самій Польщі ми можемо розуміти, враховуючи останні там заяви двосторонні, наскільки це чуттєва річ. Тому тут треба, ну, відстоюючи інтереси України, в першу чергу, на це все також зважати. Пане Миколо, а якщо говорити про об'єми, то скільки зерна ми назбирали під час минулих жнив, скільки взагалі вдалося із того, що зібрали, вивезти, і які перспективи цього врожаю, скільки плануємо зібрати? Минулого року ми зібрали всього приблизно 70 мільйонів. Все, що планували вивезти, ми вивезли. Це приблизно там 2/3. В нас перехідні залишки на початок липня – це декілька мільйонів тонн. Якщо ми порівнюємо з перехідними залишками минулого року, це в декілька разів менше, тому що тоді було 22 мільйони тонн. Тому що ми пару місяців не їхали, і ми мали величезну вже 21-го року. Ми вивезли і залишки, ми вивезли і то, що вродили минулого року. Цього року в нас урожай буде, ну, ми думали на процентів 10 менше, такий прогноз давали в травні. Зараз ми вважаємо, що буде кращий урожай, що він буде десь менше плюс-мінус на 6%, ніж попередній. Чому так? Тому що погода це показує. А чому менше? Тому що аграрії вирішили кукурудзу сіяти не в такому об'ємі, а посіяти за рахунок неї більше соняшника і сої. А це в грошах може бути то саме, але, ну, але затрат по вивезенню менше і займатися менше, тому що умовно урожайність на кукурудзу на гектар в 2-3 рази більше, ніж то сої соняшника. Пане Свицька, які механізми на сьогодні розглядає або пропонує Україна нашим європейським партнерам для того, аби вирішити ті протиріччя, які виникли у зв'язку з імпортом українського збіжжя? Ну, дивіться, у нас є принципова позиція, що ми вважаємо, що таке продовження не може бути, тому що питання, воно значно ширше, ніж просто експорт до цих країн, тому що, очевидно, цим користується Росія, і на моє глибоке переконання, їхнє бажання створити більше проблем нам з Чорним морем пов'язані якраз з тим, щоб в нас були гостріші дискусії з нашими сусідами. Тому, якщо ми це всі разом однаково розуміємо, то це означає, що нам треба не збільшувати проблему, а зменшувати і знайти інші механізми вирішення цих проблем. Багато чого обговорюється, але я не можу зараз сказати публічно про деякі речі. Треба почекати декілька тижнів і подивитися, до чого нам вдасться провести переговори. Пане Свицький, українські фермери вже розпочали сезон жнив фактично, і зрозуміло, що всіх хвилює питання того, чи зможуть вони продати свою продукцію, особливо дрібних фермерів, враховуючи, що зерновий коридор не працює. У зв'язку з цим, що б ви їм сказали, можливо, заспокоїли, чи навпаки попередили про якісь труднощі, які виникнуть цього року з продажем і експортом збіжжя? Ну, дивіться, до труднощів нам всім, ні фермерам, ні вам, ні кожному громадянину в цій країні не привикати. Це перший момент. Тому я впевнений в українському фермері, і це не якась голосна заява, це вони показують свою роботу, що вони справляються з тими викликами, які постійно в них є. Так, звичайно, їх не зменшується, і як би хотілося, але я не можу сказати, що вони до них не готові. Другий момент. Основна проблема, яка залишається для українського фермера, це не те, що він, незалежно від розміру, не може продати продукцію. Він і може продати, питання в ціні. Тому найближчі місяці, як і до того, там робота там всіх, що мають відношення до державної влади, буде зв'язано з тим, щоб вони могли її продавати дорожче. Це пов'язано зі зменшенням логістичних затрат, зі збільшенням можливостей, куди це може їхати і як, в які країни, і продаватися, через які порти перевалюватися. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України, був з нами на прямому відеозв'язку.